Дякую. Юрій Соловей, 89-й виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Шановні колеги, от ми багато чуємо сьогодні великий перелік медичних питань, туберкульоз і питання сімейної медицини. Кожен з нас, я думаю, хоче зробити серйозні покращення в медичній галузі, але я вам скажу чесно, спостерігаючи вже який раз в середу за роботою парламенту, я стверджую, що поки ми не вилікуємо і не запровадимо ефективну роботу українського парламенту, нічого ми не зможемо зробити. Ми хочемо досягти результату, коли сам український парламент працює неефективно. Ну для кого сьогодні в українському суспільстві секрет, що зсереду практично проголосувати жоден законопроект неможливо? Для кого сьогодні в країні є секрет, що по суті забезпечити явку можуть бути тільки ті законопроекти, які потребують невідкладного вирішення? Сьогодні очевидними є і наріжними проблемами питання реформування роботи українського парламенту. Нам потрібно зробити всі кроки, щоб забезпечити явку народних депутатів. Нам потрібно зробити всі кроки, щоб зменшити законодавчий спам, який так само сьогодні є в стінах парламенту. Нам потрібно чесно і відкрито сказати суспільству, що, для прикладу, у вівторок ми розглядаємо законопроекти в першому читанні, а в четвер ми розглядаємо законопроекти в другому читанні. Нам взагалі серйозно потрібно підійти до реформування роботи ключового органу в нашій державі – Верховної Ради України. Бо жодні інші реформи, які ми хочемо зробити, вони впираються в першу чергу в неефективну організацію роботи самої Верховної Ради України, про що я неодноразово говорю. Саме тому я закликаю завжди про те, що нам потрібно відкрито провести день змін до регламенту Верховної Ради України, обговорити ці питання, які є сьогодні в роботі Верховної Ради, і прийняти відповідні рішення. А сьогодні, використовуючи нагоду розгляду такого законопроекту, я хочу звернутися з парламентської трибуни до керівництва Міністерства фінансів та керівництва Міністерства охорони здоров'я з вимогою невідкладно погасити заборгованість по заробітній платі, яка склалась сьогодні в Косівському і Верховинському районах перед медичними працівниками. І ця проблема взагалі стосується всіх гірських територій України. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли заробітна плата виплачена ще за серпень місяць. Люди понад 2 місяці не отримують заробітну плату. Я вчергове звертаюсь невідкладно до уряду вирішити ці питання, які сьогодні гостро стоять в гірських територіях України. Дякую.